Привіт, я Роман Спірідонов і коротко про кримські новини. Росія знову втрачає дороговартісні об'єкти ППО в Криму. Дрони ГУР проти ночі неділі знищили пункт управління С-400 «Тріумф» разом із багатофункціональною РЛС та системою автономного енергозабезпечення пункту управління. Також було вражено аеродромний радіолокатор і РЛС «Терек». МВС України вдарили по елітному спецпідрозділу росіян. Він перебував на буровій Сиваш. На відео можна побачити, як установку атакують і БПЛА, і морський дрон. На рахунку українських військових моряків технічні засоби розвідки, спостереження та розрахунок ПТРК. А в Севастополі палав малий протичовновий корабель «Альбатрос-М» зі складу Чорноморського флоту. Він стояв біля причалу у Сухарній бухті, де у штольнях розташований головний флотський арсенал. Про причини пожежі та її наслідки поки що нічого не відомо. Після гучних прильотів по нафтобазах вирішили перестрахуватися і на всяк випадок заборонили полювання поблизу Таврійської ТЕС. За указом Аксьонова воно заборонене з 3 листопада в радіусі 1 кілометра від станції. А ось щоб, не дай Боже, не рухнув Керченський міст, по ньому з понеділка заборонили рух електромобілів. За даними місцевих телеграм-каналів, заборона запроваджена для того, щоб запобігти провезенню у батареях автомобілів вибухівки. Відтепер усі водії під час проїзду мостом в анкеті зобов'язані зазначити тип двигуна – гібрид, електро, дизель або бензин. Якщо електро або гібрид – на міст зась. Уже відомо про 18 штрафів водіям, які намагалися проїхати переправою на своїх електрокарах. Не менше 30 кримчан зазнали переслідувань через українські пісні з 2022 року. Про це повідомляють журналісти «Сєвєр Реалії». Переважно на переслідуваних складали протоколи про дискредитацію армії, демонстрацію екстремістської символіки або дрібне хуліганство. Приводом могло стати майже будь-що – виконання української пісні в караоке чи танці під пісню «Гуляночка». Найбільшу кількість протоколів – 6 – отримали учасники одного весільного застілля в Бахчисараї. За версією російських поліцейських, на святі звучала пісня «Червона калина». В Росії чиновники та пропагандисти ведуть хрестовий похід проти чужого свято-нечисті, а окупований Крим, як завжди, зі своїм колоритом відзначив Геловін. Поки в Москві пояснювали, що гарбуз – це символ духовної деградації, і наполегливо переконували, що справжній патріот наприкінці жовтня на крайній випадок має вирізати на гарбузі гасло «За традиційні цінності», у Криму, схоже, вирішили, що трохи нечистої сили не завадить. У Симферополі та Севастополі на вулицях можна було побачити молодь у костюмах відьом, вампірів та зомбі. Це все. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось!